П'ятниця, 9 лютого. В ефірі «Заман». Я Софія Бляєва. Доброго ранку. Апеляції на продовження арешту від фігурантів так званої справи Віджія Кашка у ці хвилини має розпочати розглядати підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму. Мова йде про Бекіра Дегерменджі, Асана Чапуха, Кязіма Аметова та Руслана Трубача. Всіх 4 окупаційні силовики затримали торік, 23 листопада. Їх звинуватили у здирництві. Під час так званої спецоперації ОМОНівців стало зле ветерану національного руху кримських татар Віджія Кашка. У той день її серце зупинилося у кареті швидкої. Фігуранта справи Віджія Кашка Кязіма Аметова утримують в СІЗО на підставі підробленої постанови суду. Про це заявив його адвокат Еміль Курбедінов. Каже, термін запобіжного заходу для його підзахисного сплив майже місяць тому, а судового засідання щодо його подовження не було. Нет ни одного решения суда, по крайней мере, я о нем не знаю, Казим Ага о нем не знает, в котором бы был он вписан как человек, которому продлили меру пресечения. Для меня дошла информация, что каким-то там 15 числом судья Можелянский вынес какое-то постановление мифическое, которым исправил описки, хотя у ПК вообще такая форма не предусмотрена. Ладно, он это сделал, но он об этом мне не сказал Казиму Аметову. Несподівано для себе він став фігурантом так званої справи Віджія Кашка. Так само несподівано йому вдалося уникнути ув'язнення. Він відбувся кількогодинним допитом. Вже потрапивши під приціл окупантів, Юрій Баранов вирішив не випробовувати долю і поїхати з Криму. Наші журналісти записали ексклюзивне інтерв'ю з людиною, яка знає все про резонансну справу Віджія Кашка. Баранов розповідає, зараз він може вільно дихати і не боятися за своє життя та своїх близьких. У кримському селищі Південне 24 листопада 2017-го проводили обшук у Ельміри Газієвої, правозахисниці, дружини Юрія. Потім його затримали силовики ФСБ. 24 ноября произошли обыски и задержание активистов крымско-татарского движения, и в том числе и у меня. Забрали, провели дома обыск, изъяли всю технику. В конце концов, увезли в ФСБ, был допрос. Ну и тонкий намек, как я понял, чтобы я туда выехал, либо меня просто посадят. Юрій розповів із Віджія Кашка. Він познайомився під час судового засідання Ахтема Чийгоза 2 роки тому в окупованому Криму. Активістка кримсько-татарського руху постійно підтримувала політичних в'язнів Кремля, а в її будинку збиралися кримські татари. Несмотря на свой преклонный возраст и на свое здоровье, она своим ходом добиралась с Белогорского района в Симферополь на суды, как мальчишкам, так и к Ахтему Чийгозу, и ко всем остальным, к Эльмиру Миру. Ей надо отдать должное. Она внесла очень большой вклад в возвращение крымских татар на свою родину. Юрій Баранов – один із фігурантів справи активістки кримсько-татарського руху Віджія Кашка. Вона померла торік, 23 листопада, через спецоперацію, яку проводили в Криму окупаційні силовики. Того дня в кафе в Симферополі затримали та звинуватили у вимаганні $7 тисяч. Чоловіки намагалися домовитись про те, щоб турок, який позичив гроші у 82-річної Віджіє, повернув свій борг. Із 7 затриманих 2 людей відпустили, серед них і Юрій Баранов. Інших доправили до слідчого ізолятору. Только после того, как я появился дома, я стал уже доходить до меня информация, что произошло с Русланом Трубачем и что произошло с Асаном Ага, Бекира и Казима. На тот момент у меня тоже дома до ночи шел обыск. Потом меня увезли в ФСБ, но, видать, я им не нужен или мешаю в этом деле. Через тиск та погрози родина Юрія Баранова 2 місяці тому була змушена покинути окупований Крим і переїхати до Києва. Юрій вже влаштувався на роботу, діти знову почали ходити до школи, а його дружина Ельміра Газієва продовжує відстоювати права кримських татар. Олена Царенко, Заман, АТР. У той же час, у тому ж місці, підконтрольний Кремлю, Верховний суд Криму у ці хвилини має розпочати розгляд
так званої справи про тероризм. Йдеться про продовження арешту для Сімферопольської п'ятірки. Теймура та Узаїра Абдулаєвих, Рустема Ісмаїлова, Ейдера Салідінова та Еміля Джемаденова. Усіх їх окупанти затримали 12 жовтня 2016 року в Сімферополі після обшуків у їхніх будинках. Закидають їм причетність до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. МЗС України вимагає від Росії негайно допустити українських або іноземних лікарів в СІЗО до обранця ФСБ Павла Гриба. Як розповів його батько, днями побачитися з його сином вдалося адвокату. Вона ж розповіла, що Павло погано виглядає, він ще більше схуд, йому не надають медикаментів. В українському МЗС ненадання медичної допомоги Павлові Грибу розцінюють як форму тиску на нього для отримання необхідних слідству свідчень. Ті інформації, яку ми маємо, те, що Павлу продовжують не надавати медичні препарати, які йому життєво необхідні для підтримання більш-менш дієвого стану організму. Я хочу нагадати, що у Павла дуже рідкісна хвороба, дуже сильна, яка потребує постійного прийому медикаментів і визначеного уходу, який має бути. Працівники слідчого ізолятору і слідчі, скажімо так, максимально обмежили всі контакти, не надають ні зустрічі ні з батьками, ні з консулом. Павло Гриб зник торік 24 серпня у Білорусі. Згодом у вересні стало відомо, що його викрала ФСБ і українець перебуває у слідчому ізоляторі міста Краснодар. В Росії його звинувачують в тероризмі. Генпрокуратура України порушила кримінальне провадження через зникнення Павла Гриба. Вечір солідарності з кримським політв'язнем Володимиром Балухом. Його напередодні провели у Кримському домі в Києві. Участь у заході взяли заступники голови Меджлісу Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз. На заході згадували бранця Кремля та зібрали кошти, які передадуть родині Балуха. Владимир Балух является примером мужества и последовательности, примером порядочности. Помнить о них нужно не только в их день рождения, а вообще надо помнить все время, всегда. Первый раз я его когда увидел, он еще был такой со своеобразной косичкой сзади, но такой сложенный. И мы успели несколько минут пообщаться, потом уже я его видел чаще, когда в зависимости от того, сколько раз к нему приходили адвокаты. Это единомышленник. Это один из немногих, поверьте мне, кто сидел и с достоинством говорил, что он гражданин Украины. Володимиру Балуху виповнилося 47 років. Свій день народження він провів у Сімферопольському СІЗО. Підконтрольний Кремлю суд у січні засудив українського активіста до 3 років і 7 місяців колонії поселення та штрафу у 10 тисяч рублів. ФСБ закидає йому незаконне зберігання зброї. Володимир Балух ніколи не приховував своєї проукраїнської позиції. Від початку анексії Криму Росією вивісив на своєму будинку український прапор та табличку «Вулиця Героїв Небесної Сотні». З прокурорів у письменники. Наталія Поклонська, колишній прокурор окупованого Криму, нинішній депутат Держдуми в лапках, а в майбутньому, можливо, велика письменниця. Напередодні Поклонська презентувала свою книгу «Відданість вірі і батьківщині». Сама визнає, шити кримінальні справи їй дається легше, ніж писати, однак під тиском шанувальників зважилася. Проба пера вийшла така собі. Книга – це зібрання патріотичних інтерв'ю самої пані Поклонської різними російськими виданнями. Причому не обійшлося без скандалу. Журналісти, які друкували ці матеріали, звинуватили Поклонську в порушенні авторських прав, бо вона не питала дозволу ні в них, ні у видань, яким належить право власності на публікації. Зрештою, на презентації сам бестселер не цікавив нікого. Присутні більше переймалися політичним майбутнім Наталії Поклонської.
Одно время показывали, да и писали везде в интернете, в СМИ, что Поклонская куда-то исчезла, пропала. После окончания истории с Матильдой Поклонская куда-то сдулась, как говорили. Не, я не сдулась. Я сидела, писала, дома вычитывала. И лично я вас вижу или генеральным прокурором России, или президентом нашей Родины. На цьому поки все. Вже за 2 години ми розкажемо більше. Гарної п'ятниці, будьте з АТR.